На черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету нема де яблуку впасти. Окрім чиновників, тут зібрались працівники, а також пацієнти психоневрологічного диспансерного відділення Ужгородської міської поліклініки. З їх слів, установу хочуть ліквідувати. Та ще не розпочавши засідання, міський голова всіх заспокоює. Каже, ніхто нікого ліквідовувати не збирається, а тим більше звільняти. Навіть відповідний проект рішення щодо реорганізації медичного закладу, що вже виставлений на офіційному сайті міської ради, розпоряджається зняти. І ми тільки хочемо зробити краще, що і покращити медичне забезпечення всіх категорій без винятку пацієнтів. Тому зараз цей проект знятий з сайту, і питання це не звітлюємо. Йдіть спокійно працюйте в поліклініку, вірений вам заклад. Добре? Тут є присутній начальник відділу Василь Васильович. Будь ласка, працюйте. Я, шановних, попрошу медиків, пацієнтів, звертайтеся по цьому адресу, де зараз знаходиться наш психоневрологічний диспансер. Та слова міського голови не дуже заспокоюють пацієнтів закладу, серед яких є учасники бойових дій на сході України. Один з них виступив за збереження установи для бійців, які пережили наслідки війни. Учасники бойових дій, які безпосередньо приймали участь в бойових діях, які вернулися зі сходу, потребують психологічної допомоги, реабілітації. На даний момент в психологічному диспансері знаходиться на обліку 10 учасників бойових дій. Їм потрібна реабілітація. Також людям в нинішній час також вона потрібна. І ми виступаємо проти ліквідації і реорганізації. Згідно з проектом рішення, яке було оприлюднено на сайті міської ради, з метою уникнення дублювання функцій надання амбулаторної допомоги пацієнтам, які страждають на психічні розлади, та оптимізацію видатків з міського бюджету, психоневрологічні диспансери організовуються у кабінети задання психіатричної та психотерапевтичної допомоги. Наслідками такої реорганізації, зі слів головного лікаря міської поліклініки, стане скорочення працівників, а пацієнти, яких сьогодні нараховується близько 3000, залишаються без своїх лікарів, що їх ведуть не один рік. В свій час, коли це його там збудували, цей психдиспансер, подумали про пацієнтів, про особливих пацієнтів. Сьогодні рішили не думати про пацієнтів, тому рішили закрити психдиспансер і передати невідомій структурі. Безпосередньо працівники, згідно проекту рішення, мали бути скорочені, тобто вони залишалися без роботи. А не говорячи про те, що пацієнтів вже нікому було б доглядати, і вони б залишилися, не доглянуть. 3000 пацієнтів, які мають захворювання психічного характеру, і 2500 пацієнтів, які не перебувають на обліку у психоневролога. Та на цьому резонанс довкола психоневрологічного диспансеру не затих. Це змусило чиновників міста разом з медиками на чолі з начальником обласного департаменту охорони здоров'я зустрітись з журналістами, аби розставити в цій справі всі крапки над «і». Першим взяв слово головний медик краю, який запевнив присутніх у тому, що департамент не знав про наміри міської влади реорганізувати заклад. Свою позицію Володимир Маркович висловив прямо. Це є компетенцією міста, і вони вправі, я думаю, що пан Олександр про це розкаже детальніше. Мова про реорганізацію або будь-які інші дії стосовно психоневрологічного диспансеру сьогодні відсутні. Про це слідом за головою повідомив під час прес-конференції його заступник Олександр Білак. Чиновник визнав деякі помилки стосовно цієї ситуації та запевнив присутніх. У майбутньому питання реорганізації закладів охорони здоров'я будуть виноситись на детальний фаховий розгляд та громадські обговорення. На даний момент даний проєкт рішення знятий навіть з сайту, не то що з розгляду, для детального вивчення фахівцями. Однією з підстав реорганізації психоневрологічного диспансеру, згідно з проєктом рішення, стало дублювання функцій Закарпатським обласним наркологічним диспансером. Однак його керівник таке твердження не підтримує. Каже, пацієнт вправі звернутися в той медичний заклад, який сам обере. Якщо людина проходить стаціонарне лікування у відділенні у нас, і він хоче продовжувати там здійснювати диспансерний нагляд, ми не можемо йому це заборонити. Таке рішення підтримує обласний психіатр, яка звертає увагу на функції двох абсолютно різних закладів. Психоневрологічний диспансер надає амбулаторне лікування. В наркологічному диспансері можна отримати його на стаціонарній основі. Тож і один, і другий заклади потрібні. Щодо диспансеру, це просто різні речі. Диспансерне відділення – це амбулаторна допомога. У всіх районах області амбулаторна допомога психіатрична надається на другому рівні. Це місто або район. Поліклініку, при лікарнях і так далі. В результаті інцидент вичерпав себе, однак працівники закладу, яких також підтримують і пацієнти, кажуть, краще під словом реорганізація, міська влада подумала про ремонт будівлі, які більше 60 років. Тут через солідний вік навіть неозброєним оком можна побачити аварійні стіни та дах, які потребують негайної реконструкції.